Василь Ломаченко записав відеозвернення до фанатів та свого суперника. У ньому чемпіон світу у напівлегкій вазі повідомив, що почав підготовку до бою з британцем Люком Кемблом за пояси WBA, WBO та WBC у нові для себе категорії. Свою травмовану у недавньому поєдинку руку акарманець вже вилікував. Нагадаємо, що зустріч українця та британця запланована на 31 серпня в Лондоні. Hi everyone! I'm beginning to train for my next fight. My hand is okay. I'm glad I can fight for the WBC belt. It's great to be in the ring for English boxing fans. I'm glad my opponent is Olympic champion. See you in the ring.